Надайте квиток і сертифікат. Репортаж із Київського залізничного вокзалу і центральної автостанції Харкова. Якщо не можна, але конче потрібно. Жителі волинських сіл просять дозволити працювати невакцинованим учителям. Останній саміт Ангели Меркель. Лідери Євросоюзу обговорюють енергетичні проблеми і навалу мігрантів із Білорусі. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. В Україні за попередню добу майже 22,5 тисячі інфікувань коронавірусом. 546 пацієнтів померли. Обидві цифри – найвищі від початку пандемії. Щепилися проти ковіду напередодні більше як 250 тисяч українців. Повністю імунізовані від початку вакцинальної кампанії 6 мільйонів 700 тисяч громадян. На сьогодні 5 областей живуть в умовах найсуворіших обмежень. Також із 23 жовтня почервоніє і Сумщина. Утім, місцева влада має право посилювати карантин, не чекаючи рішення Держкомісії. Так, Хмельниччина вже визначилася, до червоної зони перейде з 23 жовтня. Про жорсткіші обмеження вже заявив Львів. Готується посилити карантин Київ. Завтра відповідне рішення ухвалять у КМДА. Ліжка в наших лікарнях заповнюється, і вже понад 50% ліжок в київських лікарнях заповнено. І дуже дивно, коли освічені люди, маючи вищу освіту, яких потрібно переконувати, що єдиним засобом захистити себе, своїх близьких, рідних, киян, є єдиний спосіб – вакцинація. Нову добу на фронті противник почав із чергових обстрілів. Зі стрілецької зброї атакував наші позиції в районі Луганського та Південного. У війську без втрат. За минулий день 14 ворожих атак. Один військовослужбовець поранений. Поблизу Березового та Красногорівки супротивник вів вогонь із великокаліберних кулеметів. Неподалік Золотого і Троїцького застосував важкі міномети. Репортаж із передової Станіслава Кухарчука. Увесь Донецький степ буквально оповитий такими окопами. Тут, на передовій, за 7 років війни вони врятували не одне солдатське життя. За 1,5 години до нашого приїзду ці позиції під Зайцевим противник накрив щільним вогнем. І саме завдяки добре облаштованим укріпленням жодна куля не поцілила в наших вояків. Десь 8:30 ранку почалась нам стрільба з пулеметів, з автоматів. Били довольно так прицільно. Ну, ми дали їм відсіч, і вони затихли. Спостереження Андрій веде приховано, адже листя на деревах вже осипалося, і позиції, що наші, що ворожі, мов на долоні. До того ж, на цій ділянці вже кілька тижнів працює група снайперів. Ця оптична труба стала першою ціллю ворожих стрільців. Вояку, який за її допомогою відстежував ситуацію, просто пощастило. Тата, він подивився і буквально, напевно, за хвилину часу пролунало два постріла прямо в асте. Дистанція на цих позиціях дозволяє вести прицільний вогонь навіть з автомата. Цим противник і користується, щоправда, недовго. Зброя у наших захисників завжди на поготові. Ледве супротивник починає стрілянину, влад швидко вгомовує ворожий запал. Влад уже 3-й рік захищає Україну на Донбасі. Контракт підписав, тільки-но завершив строкову службу. Мотивації та наснаги у хлопця вистачає. Щоправда, зізнається, позиційна війна виснажує. Війна кожного дня змінюється. Але ми чекаємо того моменту, коли це вже піти у наступ. Тому що вже досить сидіти тут, а й не знати чого. Я хочу, щоб мої діти все ж таки ходили по вільній Україні. Та наразі наші захисники тримають оборону. Не пропустити ворога вглиб України – для хлопців зараз найголовніше завдання. Станіслав Кухачук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Донеччина.
Україна домовляється з Великою Британією про купівлю ракет для катерів і літаків. Як повідомляє видання The Times, йдеться про морські ракети класу «Земля-Земля», які можуть вражати кілька цілей одночасно. Їх планують розмістити на кораблях ВМС України. А також ракети класу «Повітря-Земля» «Brimstone» для українських літаків. Перемови з Києвом про надання летальної зброї Британія веде вперше. Раніше, нагадаємо, Лондон пообіцяв передати Україні 2 мінних тральники. Також країни підписали меморандум, який передбачає спільне проєктування та будівництво військових кораблів. Другий бюджетний день без рішення. Верховній Раді не вдалося ухвалити головний кошторис країни в першому читанні. Усе через велику кількість поправок. Депутатам просто забракло часу. Тож продовжать завтра. Загалом до документа близько 3000 поправок на понад 80 трильйонів гривень. Зазначу, що доходи всього бюджету трохи більше за трильйон. Половину поправок Мінфін врахував. Ще 1500 депутати розглядатимуть у залі. У народних обранців багато зауважень. Вимагають зменшити видатки на Офіс президента, СБУ та Генпрокуратуру. Натомість докинути грошей на медицину, освіту, пенсії та армії. Утім, більшість поправок провалила. Я пропоную дати гідну зарплату українському вчителю, а український вчитель, насправді, він кує майбутнє України. Пропоную збільшити видатки на оборону на 132,5 мільярди гривень задля підвищення виплат військовослужбовцям Збройних сил, а також збільшення витрат на забезпечення армії сучасним озброєнням. Україна витрачає 6% від валового внутрішнього продукту. Це дуже багато. Закон навіть каже 5, а ми витрачаємо 6, бо розуміємо, що це наша безпека і оборона. Рівненське Полісся проти дистанційки. Селяни мітингують під навчальними закладами, які вже понад місяць зачинені для їхніх дітей. Батьки обурені. Уроки перевели в онлайн-режим, але більшість учнів не можуть до них доєднатися. То інтернету немає, то гаджетів, то світла. Сніжана Сидорук розкаже більше. Йду на вулиці на ранку, бо в хаті немає інтернету. Так семикласник Богдан із села Кідри навчається вже більше місяця. Сам знайшов, що тут саме найліпше ловить інтернет. Ну і на онлайн він виходить саме там. У хаті по сусідству ловить інтернет дев'ятикласниця Ліля. Зараз у неї онлайн-урок із геометрії. Та потрапити на нього дівчина не змогла. Буває, виб'є з урока, вчитель пише, опрацьовуйте самостійний матеріал. Я сама багато читаю. Багато пишу, щоб щось знати. Я поступити хочу. Богдан і Ліля навчаються дистанційно, бо у їхній школі вакциновані менше 80% педагогів. 49 педагогічних працівників вакцинувалися, якщо не помиляюся, 14 чи 15 педагогічних працівників. Ну, а решта утримуються. Із порожнього кабінету веде свій урок вчителька української Людмила Вікторівна. Із 22 учнів 11 класу доєдналися лише четверо. На попередніх двох уроках в мене було по дві дитинки. Раніше було більше. У ліцеї понад 700 учнів. Більше як половина з них із 5 по 11 класи нині навчаються вдома. Але батьки такою освітою не задоволені. І чи не щодня приходять до школи протестувати. Вимагають, щоб їхні діти знову сіли за парти. В нашому селі офіційно зареєстрований тільки один випадок на ковід. Ми просимо, щоб наша школа була відкрита. За наших вчителів ми згідні, щоб вони навчали наших дітей невакцинованими. Люди написали чиновникам звернення і з ним дійшли навіть до президента. Прийшов нам лист від президента України, що наше звернення воно зареєстроване, але воно не по його компетенції, як будто. Він переслав його в Міністерство освіти і в Рівне. Загалом на Рівненщині майже 45 тисяч педагогів. Із них вакцинувалися лише чверть, а тому понад 100 шкіл перейшли на дистанційку. Чиновники проблеми з освітнім процесом визнають, але не більше. На даний час у 28 територіальних громадах є проблеми з вакцинацією і якості дистанційного навчання. Держава сьогодні дала всі можливості отримати якісний інтернет, були цільові субвенції на це питання. Якщо десь щось не працює, в мене питання до голів територіальних громад з цього приводу. Тим часом люди в поліських селах здаватися не збираються і готові судитися за право своїх дітей вчитися у стінах школи. Пустіть дітей до школи! Пустіть дітей до школи! Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область.
Відсьогодні набули чинності нові правила міжобласних пасажирських перевезень. На 10 залізничних вокзалах країни облаштували пункти вакцинації та експрес-тестування, а в поліції докладно розказали, як працюватимуть. Патрульні посилять чергування на залізниці, автобуси зупинятимуть та вибірково перевірятимуть у водіїв і пасажирів ковідні документи. Висаджувати нікого не будуть, адмінпротоколи складатимуть на перевізника. Рішення щодо штрафу визначатиме суд. Ми знаходимося на столичному залізничному вокзалі. Позаду мене потяг Київ-Івано-Франківськ. Та відсьогодні, аби потрапити у нього, недостатньо пред'явити проїзний квиток та документ, що посвідчує особу. Потрібен ще один – про вакцинацію. Квиточок і тест. Дійсний, будь ласка, заходьте в поїзд. Ми ввійшли в новий формат пасажирських перевезень. Нічого страшного в цьому не відбулося. Всі потяги їдуть за графіком. Посадко, я приємно здивований. Та було й зо 30 проблемних випадків, коли люди намагалися потрапити в потяг без документів. Тоді на поміч приходить поліція. От перевіряти сертифікати – справа стюардів. Дійсність визначають без спеціальних пристроїв. Орієнтуються на дати і печатки. Ось телефон. Кому там видніше, там показує, дивіться. А що, це міжнародний? Да, міжнародний. Великобританія. Да, тут дивіться, написано 4 сентября 21 рік, 24-го зробив джуні. І 4 сентября 21-го. У нього сертифікат дійсний, дивіться, все видно, да? Можна якраз йому їхати. Щеплення можна зробити і просто в приміщенні вокзалу. Тут облаштували пункт вакцинації та ще два пункти експрес-тестування. Черги шикуються з 5-ї ранку. Через 20-30 хвилин результат уже є. Вартість 350 гривень, це зі знижкою. Думки пасажирів і тих, хто не в захваті від новацій, і тих, хто все розуміє, розділилися майже порівну. Я студентка, я дуже часто їжджу додому, і от з цими нововведеннями стало дуже неудобно їздити і дорого. Кожен раз зробити тест дуже неудобно. Зараз, не знаю, буду робити прививку і тоді буду їздити чаще. Правильно зробили, порядок має бути елементарний, тому болеть буде менше людей. Харківський автовокзал. Біля кас – оголошення про нові правила проїзду. Пасажири – майже всі підготовлені. Ну, я ще до красної зони, тому що я півтори тижні тому приїхала в Харків. І я знала, що може бути така ситуація, я взяла на всякий случай сертифікат прививочний, щоб не застряти. Але є й ті, хто не має ні сертифікату, ні тесту. Сертифікати. Ну, що нам робити? А що, тут всі прямо? Ну, Дніпр, красна зона. Ну, і що? Да, це на следующий раз. Следующий раз. Просто... Ну вот ситуация, что делать? Ну садитесь, если что, перещиплено, если там позвонят, что менты выставят, заходите. Водії на свій страх і ризик беруть таких пасажирів. Але попереджають, дорогою можуть бути перевірки. А як же я буду їхати, коли у мене... Я вчора тільки тут побачила, що написано, в яку лікарню мені йти. Ну, пусть не пустять отсюда, я здам білети, до свидання, щось не пустять. Все було нормально? Так. Да. Немає людей без сертифікатів, так? Немає. При цьому водії нарікають, який саме вигляд мають справжні сертифікати про щеплення, вони не знають. Та ніхто нас не інструктував. Я його в глаза не бачу, сертифікат. Якщо пасажир покаже вам якийсь папірець... Я скажу, так, да, нормально, проході. Все у тебе, все є. І додають, такі вимоги призведуть лише до того, що пасажирів поменшає. Люди шукатимуть нелегальні рейси. Там ніхто нічого не вимагає. Це от пугають от нас пасажирів до нелегальних перевозчиків. І все. А люди там будуть їздити по-любому. Ярина Марків, Світлана Шокера, Сергій М'ясоєдов, Олександр Яновський. Новини, телеканал Інтер. У Києві відкрився перший центр трудової реабілітації для молоді з інвалідністю. Особливість цього закладу в тому, що тут зможуть навчатися та опановувати ремесла саме повнолітні вихованці від 18 і старші. Більше в сюжеті Лариси Золотарюк. Бери, бери, ось ставлю, ставлю, знову відпрацьовуємо, давай, цей рух, як не ставимо її. Давай, так, давай, ну що ти з ним так ніжно все робиш? Треба її формувати. Так Ольга вчиться ліпити свого першого у житті горщика, а Денис вже вихваляється вмінням майструвати стільці. Берем самоєси, ставляємо самоєси, потім ставимо ломно, гніздо, да, гніздошок, отак було, і берем і закручуємо. Так. Провіршу, поєшу, крутим. Это откручиваем, делаем закручиваем.
Раз. І два. У цьому закладі можна опанувати гончарну, швейну, столярну і кулінарну справи, а також комп'ютерні технології. Раніше вихованці тіснились у маленькому приміщенні на території школи номер 296. Відтак районна влада за підтримки міської адміністрації вирішила обладнати інше приміщення. Ще у нас десь наприкінці грудня буде відкрите відділення для дітей до 18 років. Там буде відділення соціально-психологічної та фізичної реабілітації, такий акцент. А тут для молоді це трудової реабілітації. Для наших дітей такі центри – це сім'я, де вони ростуть, де вони спеціальності набираються, де вони дружать один з одним і живуть. Ті пенсії, які їм дають, це копійки. 1800 гривень, що за них? Хіба можна за них прожити? Заклад кожного дня можуть відвідати до півсотні вихованців, які, окрім так званої трудової реабілітації, отримують і психологічну підтримку. Треба працювати сімейними системами, тому що бабушки, дідусі не переносять цього звістя, що дитина з інвалідністю. Вони починають обвиняти мать в чому-то. Да? Мать не справляється, отці уходять. Ми дивимося чоловіка і його сімейну систему. Для молоді з особливими потребами підлаштовані і спортивний зал, і кімнати відпочинку та вбиральні. До того ж, усіх вихованців забезпечують спецтранспортом, соціальним таксі. Такі автомобілі обладнані підіймачами для інвалідних колясок. Для того, щоб скористатись таким авто, батьки підписують угоду із керівництвом району. Лариса Золотарюк, Олег Нев'ядомський. Новини. Телеканал «Інтер». Буревій в Одесі валить дерева. У місті оголошено штормове попередження. Пориви вітру сягають 25 метрів за секунду. Уже відомо, що найменше про 30 випадків падіння дерев та гілля, зокрема у провулку Одарія, тополя привалило 5 автівок. Минулося без постраждалих. А на Французькому бульварі старий клан пошкодив 4 припарковані машини. Один водій, який в момент інциденту був у салоні, травмувався. Медичну допомогу йому надали на місці. Судитися, напевно, будемо. Ну а як? Відсуджувати, виясняти, чи є дерево, на якому балансі стоїть, чи гуміста, чи цього житлового комплексу. І тому що дерево старе, там видно прекрасно, що воно старе, трухляве. Його давно треба було вже спиляти і спалити. Шторм «Аврора» налетів на Францію. Через шквальний вітер на півночі країни знеструмлені близько 250 мільйона будинків. Кілька споруд повністю зруйновані. Пориви сягали 175 кілометрів за годину. Негода втрутилась у графік залізничних перевезень. Поламані гілки і цілі дерева падали на колії. Шторм дістався Парижа. Там вітер сягав 100 кілометрів за годину. У місті Ландерно затопило набережну та прилеглі крамниці. Погодився на госпіталізацію, припиняти голодування наміру немає. Про стан ув'язненого Міхаїла Саакашвілі розповів грузинським ЗМІ його особистий лікар. Коли політика переведуть до медзакладу, ще не зрозуміло, бо це питання треба узгодити з Міністерствами юстиції та охорони здоров'я. Саакашвілі голодує понад 15 днів. Нещодавно його оглянули лікарі. Кажуть, морально в'язень почувається добре, але має проблеми з пересуванням. Останній саміт Ангели Меркель. У Брюсселі зібралися лідери Євросоюзу обговорити нагальні питання. І пані Ангела, ймовірно, на події такого високого рівня буде востаннє, якщо в Берліні не затягнуться перемови коаліції про нового канцлера. Що радить Меркель своїм європейським колегам на прощання, розкаже Олена Абрамович. Свій перший саміт Євросоюзу Ангела Меркель відвідала 2005-го. І проблеми, які обговорювали на тодішній зустрічі, дуже схожі до нинішньої. Ішлося про глобальний підхід до міграції, майбутнє Європи, зміни клімату і навіть верховенство права. А ще лідери ніяк не могли погодити бюджет ЄС та внесок Великої Британії після розширення Євросоюзу. Хочемо розпочати переговори вже зараз і думаю, що ми докладемо якнайбільше зусиль, щоб дійти згоди. Досягти одностайної згоди, компромісу, за який проголосує кожна країна-член, завдання непросте. І виконати його часто вдавалося саме завдяки майстерності Ангели Меркель. Необхідно розмовляти, постійно повторювала вона. Те ж саме сказала і цього разу щодо Польщі. Верховенство права – ключовий аспект Євросоюзу. У той же час нам необхідно знаходити способи досягати спільних рішень. Бо просто навантажувати Європейський суд новими справами – це не вихід.
Останній тиждень у Брюсселі був неспокійним, бо Конституційний суд Польщі скасував рішення європейських судів. Це викликало шквал критики, проте слідом за Меркель знизили градус напруги і багато країн-членів. Стали наголошувати на необхідності діалогу, а не конфронтації. Озброївся також позицію і польський прем'єр. Ми не поступимося під тиском шантажу. Ми готові до діалогу і не згодні з тим, що ЄС бере на себе дедалі більше повноважень. Ми, звичайно, поговоримо про те, як спокійно вирішити цю суперечку. Лідери вирішили не витрачати надто багато часу на скандал довкола Польщі, бо назріла низка інших, не менш нагальних питань, як от ціни на газ та електроенергію. Єврокомісія бачить вирішення проблеми в нарощуванні відновлюваних джерел. І такі вказівки викликають роздратування в південних країнах, особливо в Іспанії. Там інвестували значні кошти в сонячну генерацію, а у вітровій енергетиці Іспанія посіла друге місце в ЄС після Німеччини. Проте осінь виявилась безвітряною, Росія сповільнила постачання газу, тож ціни за енергоносії підвищилися в рази. Ще одна проблема – нелегальна міграція білоруським маршрутом. Як допомогти Польщі, Литві та Латвії з напливом біженців – питання, яке винесла на порядок денний Ангела Меркель. Проте з боку південних країн – Іспанії, Італії, Греції – ентузіазму допомогти не було. Адже вони роками мали такі ж проблеми, і саме східні держави не хотіли брати участь у розподілі мігрантів. Ангела Меркель увесь час повторювала: «Ми можемо це зробити». Чи зможуть без неї, покажуть наступні саміти. Із Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський. Новини Європейське бюро телеканалу Інтер. МЗС перевіряє інформацію про те, що серед 6 затриманих за підозрами у шпигунстві в Туреччині є громадянин України. За словами речника міністерства Олега Ніколенка, турецька сторона не інформувала українські дипустанови про цей факт. Також не надходило звернень від родичів. Нагадаю, у Туреччині заарештували 6 іноземців. Зазначалося, що це 4 росіян, узбек і українець. Їх підозрюють у підготовці збройного нападу на представників чеченської опозиції в Туреччині, політичному і військовому шпигунстві. Майже 1500 арештів за тиждень роботи. Британська поліція відзвітувала про масштабний рейд в Англії та Уельсі. Шукали ділків наркобізнесу. Націлилися на мережу так званих окружних банд, які продавали наркотики сільським жителям. Також виявили понад 2500 дітей, яких наркодилери втягнули у свою діяльність. Під час рейду знайшли кокаїну та героїну на майже 2 мільйони фунтів. Бабуся природа – так називають літню мексиканку, яка присвятила своє життя висаджуванню дерев. Мільйон за 10 років – така мета 70-річної жінки. Хто допомагає їй впоратися із завданням – дивімося далі. Пенсіонерка, дивачка, любителька природи і її захисниця. Непересічну справу обрала собі 70-річна мексиканка Анхеліка Торес. Зрештою, її хобі таки дещо нагадує дачну відпустку з городами. Але ділянки, які вона обробляє, простягаються на гектари в мексиканських лісах. Анхеліка береже легені землі, висаджує дерева. Ви, молодь, маєте дбати про довкілля і найбільше про наш ліс, бо в ньому сила всіх мексиканців і всіх націй. Не словом єдиним доводить свої переконання літня жінка. Анхеліка організувала довкола себе інших жінок у районі Лагуна-де-Санчес, щоб разом протистояти кліматичним змінам. Вони вирощують у теплицях саджанці, які потім висаджують у лісі. Ми будемо дбати про цей маленький саджанець, і ти дбатимеш теж, і побачиш, як він далі ростиме разом із тобою. Жінка пообіцяла собі висадити мільйон дерев за найближчі 10 років. Обрала 2 види сосон – білу та кам'яну. Каже, ці дерева запобігають ерозії ґрунту, сприяють проникненню в нього вологи, стійкі до посухи і мають здатність відновлюватися. Наші дерева захищають нас у будь-яку пору року. Чи холодно на дворі, чи спекотно – вони завжди поруч і дбають про нас. Регіон Лагуна-де-Санчес відіграє важливу роль у водопостачанні місцевих громад. Зокрема, для найближчого міста Монтерей. Однак ліс тут істотно постраждав від пожеж. Тисячі зрілих дерев згоріли вщент. Жінка сумом згадує про ці події, але не опускає рук. І поки світові лідери пакують валізи до Глазго, де на початку листопада відбудеться масштабна кліматична конференція, Анхеліка, засукавши рукава, йде до лісу з оберемком саджанців молодих сосон. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер.
10-річний хлопчик випросив у папи Франциска шапочку просто під час аудієнції. Командний випадок стався напередодні в Ватикані. Поки понтифік приймав вірян, на сцену до нього щонайменше тричі піднімався один і той самий хлопчисько. Стрибав поруч, гойдався за руки зі святим отцем і торкався його головного убору. Малий таки домігся свого, Франциск подарував йому свій пілеолус, так називається біла папська шапочка. Голова католицької церкви подякував дитині за урок. Ні, не терпіння, а зворушливої щирості і безпосередності. Сподіваюся, що наш останній матеріал надихне вас сьогодні на добрі справи від щирого серця. А я вам бажаю гарного настрою і прощаюся до завтра.